Знову радий вас вітати, шановні бродівчани, в ефірі «Пульс Бродівщини». Сьогодні дивіться про таке. Із сесійної зали Бродівської районної ради. Про що говорили посадовці з підприємцями? Місто Броди шукає логотип і гасло. Новий конкурс від Бродівської міської ради. «Ми діти твої, Україно!» Відбувся районний етап конкурсу. Виставки робіт творчих талантів Бродівського краю. Хто здобув перемогу? На Бродівщині отруїлися під час святкування дня народження. Усе це та багато іншого вже за мить. Залишайтесь ТРК Броди. У сесійній залі Бродівської районної ради відбулася зустріч з бізнесом щодо супроводу інвестиційних проєктів та підтримки підприємництва. Метою цієї зустрічі було вирішення проблемних питань підприємств або напрацювання механізму їх вирішення, що виникають у процесі здійснення суб'єктами підприємницької діяльності, господарської діяльності та стримують процес інвестування. На даний момент на супроводі в нашому відділі знаходиться 21 суб'єкт підприємницької діяльності. З них п'ятеро планують відкритися у 2018 році. Частина продовжує виконання будівельних робіт, частина розпочинає, а є частка суб'єктів підприємницької діяльності, які лише формують проєкт. 20 березня з військової частини А-25-95 міста Броди відбулася чергова урочиста відправка 18-го окремого вертолітного загону воїнів-миротворців у Демократичну Республіку Конго. Про це інформує офіційний сайт Бродівської райдержадміністрації. 250 військовослужбовців з усієї України упродовж 6 місяців виконуватимуть завдання із забезпечення миру в африканській країні. З нагоди цієї події, зі словами підтримки, гордості і впевненості у тому, що українські вояки будуть гідно і достойно виконувати миротворчу місію, до військовослужбовців звернувся міський голова Анатолій Белей. А духовний наставник частини, капелан отець Богдан Вихор, помолився за щасливу службу і повернення миротворців та окропив їх свяченою водою. А тим часом місто Броди шукає логотип і гасло. Зокрема, Бродівська міська рада організовує конкурс на креативні ідеї щодо гасла і логотипу нашого рідного міста Броди. Свої пропозиції в електронній формі можна надсилати на адресу mrbrody@ukrnet з поміткою «Логотип гасло Броди». Акція триває до 2 квітня. Кількість ідей і учасників не обмежена. Після прийому пропозицій варіанти гасла і логотипу будуть виставлені в мережі інтернет для голосування, за результатами якого буде обрано переможців. З деталями конкурсу можна ознайомитись на офіційному сайті Бродівської міської ради. Українська диригент Оксана Линів призначена головним диригентом опери «Граца» і філармонійного оркестру цього ж австрійського міста. Контракт почнеться в сезоні 2017-18 і триватиме до сезону 2019-20 включно. Про це йдеться на сайті Time.ua. Нагадаємо, що Оксана Линів народилася у Бродах. Її батько – керівник народної хорової капели «Боян» Ярослав Линів. Після того, як у 2004 році вона стала фіналісткою міжнародного диригентського конкурсу в Німеччині, її помітили європейські колеги. За плечима в Оксани Линів робота в операх різних країн світу. Вона диригувала на концертах в Україні, Німеччині, Франції, Румунії, Естонії та Швейцарії. А 2015-му Линів стала найкращим диригентом Баварської державної опери в номінації «Класична музика». Паралельно з цією роботою Оксана Линів працює як запрошений диригент у різних театрах Європи. Уже 7 років поспіль у Бродах проходить районний конкурс авторського вірша та прози «Ми діти твої, Україно», організаторами якого є сектор молоді та спорту Бродівської райдержадміністрації, Бродівська центральна районна бібліотека, районний відділ освіти та громадська організація «Союз українок». Цьогоріч конкурс присвячений 204-й річниці від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Всього в конкурсі взяли участь 33 учасники – представники шкіл міста та району, студенти педколеджу та студентка РДГУ. Журі оцінювало учасників конкурсу у 3 вікових категоріях, у кожній з яких було визначено 3 призові місця. Переможців нагородили грамотами, цінними подарунками, а всіх учасників конкурсу – солодощами. Творча молодь району вкотре засвідчила свою любов до українського слова та творчості. Про цей конкурс я дізналася відносно недавно, і чому вирішила прийняти участь? Тому що я завжди шукаю можливості зреалізувати себе у сфері письма і відкрити себе як багатогранну людину. Моя проза була про позитив, про те, що в нашому житті дуже багато хороших моментів можна знайти навіть у якихось негативних моментах. Тому це, звичайно, і актуальна тема сьогодні, тому що український народ, на жаль, сьогодні переживає не найкращі часи.
А на базі Бродівського центру дитячої та юнацької творчості було проведено районний конкурс образотворчого мистецтва «Таланти твої Україну», присвячений творчості українських митців. 94 учні з 22 закладів загальної, середньої та позашкільної освіти змагалися у номінаціях живопису, графіки, малярства на склі, скульптури, аплікації та інших. Найбільшу кількість учасників на районний конкурс представили опорні заклади району, міська гімназія і Черницький НВК. Зі списком переможців конкурсу можна ознайомитись на офіційному сайті відділу освіти Бродівської РДА. Також підбили підсумки обласної виставки дитячого малюнка і плакату, їх було лише 300. Журі конкурсу відзначило високий рівень більшості надісланих робіт та зацікавленість їх авторів у висвітленні подій героїчних сторінок історії нашої держави. Деякі учні у власних роботах провели паралель між подіями столітньої історії та подвигами наших сучасників у боротьбі за незалежність України. У номінації «Малюнок» у молодшій віковій групі вихованці гуртка «Юний художник» Бродівської ЗОШ номер 3 посіли. Перше місце – Гудима Олександр за роботу «Українські фенікси». Друге місце – Дячина Вероніка за роботу «Голуб'ята Крут». У номінації «Плакат» у старшій віковій групі перше місце з роботою «Крути» перемогу виборола Романецька Тарина, вихованка гуртка «Арт-клас» Берлинської ЗОШ перших-третіх ступенів. Отож, вітаємо переможців! А в Бродівській гімназії імені Івана Труша також відбулася виставка творчих талантів навчального закладу. Серед присутніх були гімназисти різної вікової категорії. Картини юних художників справді були надзвичайними. У кожній з них простежилась певна історія. І мимоволі сам із пересічного глядача стаєш частинкою цієї виставки. Доброю традицією в нашій гімназії є відкриття персональних виставок. Вони в нас відбуваються вже більше як 15 років. І цьогорічна виставка особливо по-своєму, адже вона відбувається в рік ювілейний, в рік 20-ліття відродженої гімназії. Сьогодні ми представили роботи двох наших учениць, які є активними учасниками мистецьких конкурсів. Це є Вероніка Сацьків і Тетяна Домінська. Діти, які своєю наполегливістю, творчістю носять родзинку ніжності, гармонії кольору у наше гімназійне життя. Я маю велике сподівання, що ці дівчатка принесуть добро, яке їх опромінює, і це сонце, яке в їхніх серцях, крізь все своє життя. Друга частина виставки була присвячена формуванню патріотизму у гімназистів. Яскравим прикладом чого став конкурс «Сурми з витяги». У кінці учасники виставки отримали солодкі презенти від організаторів. Визначено переможців конкурсу світлин та малюнків «Оригінальна годівничка». Перше місце у конкурсі посіли учні Підкам'янського навчального реабілітаційного центру та Світлана Розчубкіна, учениця 9 класу комунального навчального закладу «Великочернігівська спеціалізована школа» Станично-Луганського району Луганської області. У номінації «Найестетичніша робота» переможцями стали Катерина Шмигер, учениця 8 класу Золочівського економічного ліцею, та Віталій Левицький, учень 6 класу Підкам'янського НРЦ. Також у номінації «Найкреативніша робота» перемогли Катерина Бірулін, учениця 10 класу Золочівського економічного ліцею, та Юлія Гук, учениця 4 класу Золочівської ЗОШ номер 2. А тепер менш приємна подія. На Бродівщині люди отруїлися під час святкування дня народження. Так, 14 березня до поліції надійшло повідомлення про харчове отруєння 8 осіб. Зокрема, у Бродівську ЦРЛ за допомогою звернулися члени однієї родини одного зі сіл Бродівського району. Люди святкували вдома день народження, і як наслідок до лікарні потрапило 8 осіб, троє із яких діти віком 11, 9 та 6 років. Усі хворі перебувають в інфекційному відділенні Бродівської центральної районної лікарні. За попередньою інформацією, причиною отруєння став торт, який купили у магазині. За цим фактом відкрили кримінальне провадження з частиною 1 статті 325 Кримінального кодексу України. Максимальне покарання за цією статтею – 3 роки обмеження волі. Проводиться досудове розслідування. На Львівщині автомобіль збив двох пішоходів. Один із них – бродівчанин. Так, 15 березня на автодорозі західний об'їзд Львова у Яворівському районі сталося ДТП. 37-річна львів'янка скоїла наїзд на двох пішоходів – 53-річного місцевого мешканця та 37-річного жителя Бродівського району.
Внаслідок наїзду чоловіки отримали тілесні ушкодження та були госпіталізовані. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 – порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспортних засобів. Санкція статті передбачає покарання – позбавлення волі на строк від 3 до 8 років. А 4 березня у спортивному залі Бродівської гімназії імені Івана Труша завершились баталії відкритої першості Бродівського району з волейболу серед чоловічих команд, які розпочалися ще в листопаді 2017-го. Чимало вболівальників прийшли підтримати свої улюблені команди. Участь першості взяли 9 команд з Бродівського району та Радивилова. Після завершення волейбольних матчів команди посіли відповідні місця. Перше і друге отримали бродівчани – команда «Дружба» і «Бродівські леви» відповідно. Третє місце посіла радивилівська команда «Лада». Переможці, призери та домінанти у різних категоріях були нагороджені кубками, медалями та грамотами за фінансові підтримки сектору молоді та спорту Бродівської райдержадміністрації. А в Другобичі 17 березня у місцевій ЮСШ відбулись змагання з плавання за програмою 27-х обласних комплексних ігор Львівщини. Участь у змаганнях в категорії дорослі взяли 24 команди з міст і районів області, в категорії ветерани – 23 команди і 8 команд людей з інвалідністю. Бродівчани гідно змагалися з іншими плавцями, і в результаті команда Бродівського району посіла 10-те місце. Більше інформації, як завжди, на нашому сайті «На межі територій та епох». Його ви зараз бачите на своїх екранах. Таким був цей зимово-весняний тиждень. Гарної вам погоди і за вікном, і в оселі. Побачимось!